можливо, щоб він був добрий, але я обіцяв, що ми будемо, власне, так і вітатися. Добрий день, доброго ранку, доброго вечора, тому що не треба втрачати себе і віру в те, що все налагодиться. Айдер, привіт. Салям алейкум. Айдер. Айдер, звук. Чую. Чуєш? Я тепер теж тебе чую. Кажу, салям алейкум. Ні, Антоха, щось у нас із звуком. Айдера чути через раз. Давайте рахувати до 100, Айдер. Як... Що це? Що це було? Це заставка була наша. Я розумію, ми в ефірі, в принципі. Да, в ефірі. В ефірі. З Айдером ти вирішуєш, так? Да. Новини тепер у нас будуть о 12:30. Оля Василець поруч зі мною. Доброго дня. Олю, якби на телеку якби віталися, ми вже давно на ногах, що називається. І стежимо за тим, що відбувається в Україні. Для цього, в принципі, цей марафон, і він триває, аж поки не скінчиться війна. Іншого вибору у нас немає. Ми дякуємо всім, хто нас підтримує фінансово в першу чергу, тому що, але ми в останню чергу йдемо по фінансовій підтримці, тому що спочатку треба підтримати українське військо і тим, хто потребує допомоги прямо зараз, поруч з вами. Йдеться по понівеченні міста України: Харків, Чернігів, Суми, Маріуполь, ясна річ. Миколаїв – це гарячі точки, так само і Київ, який стоїть, хоча зазнав бомбових і ракетних ударів останньої доби. І, очевидно, цілили по заводу Артема біля метро Лук'янівська, там поруйнували. Оля мені перед ефіром сказала, що у Дніпрі зруйновано злітну смугу аеропорту. Про це пошкоджено чи зруйновано? Пошкоджено. Злітну смугу аеропорту, про це сказав очільник обласної військово-цивільної адміністрації. Айдер тепер чути, напевно, буде. Все добре? Давай. Добре бачу, все добре. Відносно, тому що звук з'являється не одразу. Це скайпом? Да. Ясно. Полон гірше ще. На що ж ми купляли в Mixcall? Окей. Ми не купляли його. Ми не купляли його, все, не нервуйся. Давайте без нервів. Айдер, готовий? То ви вперше в етері, тут в нашому марафоні, ти вже був у нас і долучився. Я хотів би нагадати, що ми закликаємо усіх журналістів, які хочуть долучитися до цього марафону. Ваша участь була б дуже необхідна, а тим більше, якщо б ви десь перебуваєте не в Києві, а в інших містах України, тим більше в цьому є цінність для того, щоб збирати інформацію з усієї України. Нагадаю, що ми не будемо поширювати фотографії і відео руйнувань, як це просить Міністерство оборони України, як це просить український уряд і президент, для того, щоб не бути наводчиками. Вже потім, пізніше, можливо, щось можна показати. Втрати України військові, не скажу, цивільні жахливі. В самому лише Маріуполі понад 20 тисяч загиблих. В самому лише Маріуполі. В інших містах інформації не маю, я просто не бачив. Втрати ворога. 20 я бачив. Перевір. Я перевірю це, бо там сьогодні вже була інформація, Була що інформація? про втрати, про загиблих поширюють фейки. Так я читав в інформаційних стрічках. Я не знаю, може Зараз. Айдер виправить мене. Інша інформація, я теж тільки що від тебе почув. Надіюся, що це все ж таки неправда. Хоча все одно там багато людей, тисячі людей загинуло. Ну, не загинуло. Давай так, давайте я тоді забираю ці слова, бо я дивився в інформаційних стрічках, яким можна довіряти. Можливо, редактор просто помилився. Можливо, хотілося б вірити в таку помилку, і я б хотів теж помилитися. Оля зараз перевірить, власне, де і що. Ну, власне, ось Маріупольська міська рада повідомляє про те, що є різна інформація і ширять дуже часто фейки про те, скільки ж людей загинуло зараз в Маріуполі офіційно. І повідомляє Маріупольська міська рада про те, що офіційно і підтверджено станом на кінець 14 березня це число 2357 людей. Я, на щастя, помилився в такому випадку. Все одно це багато. 2300, ну, менше з тим. Я перепрошую за своє невігластво і за свою помилку одразу.
І хотів би нагадати, що вліпити вподобайку під в трансляції, це значить її підняти в рейтингу YouTube, щоб її побачило більше людей. Так само я стосовно колег, які до нас долучаються, це знов таки перевірені люди, як Айдер Муждабаєв, та канал АТР так само веде мовлення. Айдер записав прекрасне, шикардосне інтерв'ю з Подерев'янським, яке ми показали з його дозволу. І тепер готовий до діалогу з Айдером, а Оля стежить за новинами. Я так само стежу по мірі можливостей і готовий вислухати, що назбирав за останню добу Айдер, так би мовити, на інформаційних полях. Зі свого боку я хочу сказати, знаєш, що я дивився? Тільки не лай мене, будь ласка. Інтерв'ю Собчак і Глеба Павловського, для того, щоб знати, що там відбувається. Це в контексті, тихо, Айдер, спокійно. Це в контексті цієї сміливої типу панянки, яка в ефірі Первого каналу вірвалася з плакатом. Це все обговорюється, і тут я солідарний з іншими колегами, звертаюся до наших глядачів, припиніть плекати емпатію до так званих героїв того інформаційного фронту. Там немає героїв, там є інформаційні бляді, які виникають, очевидно, з певною метою. Про це розказав Тарас Білка, що це може бути спецоперацією для того, щоб олюднити нашого ворога, що не все так погано і бувають хороші москалі. Хороших москалів не буває. Ця аксіома вона є. Айдер зараз може повторити свою тезу про те, що цей русський рейх должен бути унічтожен. Він це говорив вже давно, і він не помилявся з прогнозами на редколегії стосовно того, що будуть ракетні обстріли. Хоча мені це дуже не подобалося чути, але з іншого боку виявилися тут точніші прогнози давала американська і британська розвідка. Айдер якраз він зараз розкаже, чим він керувався, коли про це говорив. Так от, не треба улюднювати ворога для того, щоб зрозуміти, що на Останкіно, звідки виходила ця програма «Время» з Андрієвої, туди потрапити просто так не можна. Увірватися в студію навіть з таким плакатом, навіть якщо ти редактор, не можна. Це неможливо. І люди, які виходять зі студії, це все дуже контрольований процес, і його бачать з ефірної апаратної. Тобто це неможливо зробити спонтанно і лише як акцію протесту. Тобто це, очевидно, на мою думку, це була санкціонована так звана акція протесту. Оці бусики з російським прапором і українським. Нахуй, русський воєнний корабль, нахуй. Тут не має бути дискусії ніякої. У нас розмови всі, діалоги з ними скінчилися. Перемовини, я так розумію, що це лише для... Навіть не знаю, як це пояснити. Айдер, давайте, допомагай мені пояснювати, що до чого і що ти назбирав. А про Собчак я не закінчив, що я дивився. І ніби вся оця, знаєш, лібералістична москальська суть з Глебом Павловським, який працював свого часу на Януковича, тепер він ніби опозиціонер, і Ксюша Собчак прямо так сміло. Там один епізод тільки був. Вона каже: смотрите, Глеб, у українців є неимоверно сильный мем «Русский военный корабль, иди нахуй». Вы понимаете, в нем вся сила. Он разлетелся, он стал просто интернациональным мемом. Почему у нас, у русских, нет такого мема, блядь? І тут я думав, що даремно я її не прибив, цю блядь, Ксенію Собчак, коли сидів з нею в ефірі Громадського. А куди її притяг хто, я не буду говорити. Це розберемося після війни. Хто тягав всякий оцей непотріб москальський в ефір Громадського і взагалі завжди орієнтувався на москалів. Це вже не цікаво. І це треба враховувати. Припиніть плекати сподівання. Я тут Іллю Кінігштейна потім процитую, який написав шикарний пост на Фейсбуці. Я його просто прочитаю цілком, трошки пізніше, стосовно, власне, цих подій. Айдер, вибач, я, як завжди, багато говорю. Рома Радіо. Тепер давай ти. Бо ти все правильно кажеш, по-перше. По-друге, ти розставив акценти для нашого сьогоднішнього етера. Я думаю, що він має бути насиченим сенсами. Новини само по собі зрозуміли. І я теж все бачив і про Лук'янівку, і про багатоповерхівку. Тут, знаєш, я просто хочу сказати, ти доторкнувся теми, що на чому я ґрунтувалася моя впевненість, що саме така війна на нас чекає. Звісно, я ж не британсько-американська розвідка, яка за 2 тижні прогнозувала, може і раніше,
ще з осені. Але мої висновки ґрунтувалися, мої побоювання, ну навіть не побоювання, впевненість в тому, що це буде, ґрунтувалося навіть не на військових якихось факторах, чинниках, а на їхній психології. Просто це треба уявити всім українцям, і потім ми перейдемо до теми цієї Овсянникової пані. Це теж частина їхньої психології. Але головне в них це повна відсутність співчуття до інших. Один до одного вони також не співчувають, але назовні це транслюється просто в жахливому вигляді. І тому коли я думав, і коли ставили мені запитання, чи можлива така велика війна, то перше, про що я думав, це саме ракетні обстріли і бомбування безжальне. Я не пам'ятаю, який то був рік, напевно, 15-й, коли Путіну дозволили втручання в сирійську війну. Це була велика помилка американців і європейців, які не дотиснули сирійську тему, як афганську, і вони віддали Путіну знищення, то скажемо прямо, і він цим і скористався. Причому Путін він доволі понтова і відверта істота. Він тут треба віддати належно. Він казав багато що відкрито, просто його потрібно було чути. Він казав тоді, коли вони запускали ракети, ну такі самі, я думаю, якими він обстрілював Яворівський полігон з відстані там Чорного моря, з повітря над Чорним морем, як казали. Це ракети вони тоді запускали з Каспійського моря на Алеппо, здається, ну і чи якісь інші міста Сирії. Так і він тоді сказав, він тоді сказав, а що, ми тренуємося. І тоді, коли я почув ці слова, я зрозумів, що просто проста логіка, а задля чого ти тренуєшся? З ким ти будеш воювати таким чином, як вони показали, тобто руйнуванням міст, багатоповерхових будинків, ну взагалі кварталів житлових. І у мене іншого припущення за Україну не було. Він тренував свою армію саме на це. Тобто складові такі, безжальність абсолютно. Тобто ми ж бачимо зараз, наприклад, навіть висловлювання цього Навального. Да? Він не згадує Україну, не згадує жодну жертву бомбувань варварських, не згадує нічого. Їм це все байдуже. Єдине, що їх цікавить, це курс долара. Усе. Тобто люди без серця. Ну, трошки не так, я не даремно дивився цю Ксюшу. Це похресниця Путіна, ну, для розуміння. І тут випадковостей теж не буває. Окрім іншого, про випадковості, збіг обставин. Мене сама історія, ці збіги, вони повернули, тільки не смійся, і ніхто не смійтеся, у давню грецьку міфологію. Тобто про царя Міноса, про лабіринт Мінотавра, з якого неможливо вийти, якщо в тебе немає нитки. Викрадення Європи, це звідти ж, що Зевс перетворився на бика і вивіз Європу. Це, ну, воно все так от потім тепер лягає, знаєш, тобто греки щось знали, я собі так подумав, але це моя конспірологія особиста, але насправді зараз все, що відбувається, ми, згадуючи навіть якісь життєві історії, воно склеюється в такі от величезні пазли, і зрозуміло, що випадковостей в принципі не буває. Можливо, то і не випадково було, що я сидів в сцені у Собчак в ефірі, на Громадському, ну тоді вже вона виглядала досить дивною. От. І ще одне було в неї бесіда з якимось економістом, і Шульман, здається, цю пані звати, яка психологиня, політолог, і вона досить притомні речі говорила, я маю на увазі, що стосовно жорсткі, стосовно там подальшого розвитку подій. В мене ніякої емпатії не виникає, але просто Ксюша, там в неї вистачало клепки питати: ну подождите, а что Зеленскому мешает выполнить вот эти вот 6 пунктов ультиматума Путина? И война же закончится. Ну подумаешь, признает Крым российским. Потом это все можно отмотать. От в жодному випадку, навіть щоб у нас такої думки не було, не виникало, емпатії нуль. З того, що ми бачимо, тобто йде цілеспрямоване нищення України, причому не лише військової структури, не лише інфраструктури, там аеропорти і так далі. Якщо танки стріляють в Маріуполі з близької відстані по житлових будинках, у них є очі, вони прекрасно знають,
куди вони стріляють. Потім їх ловлять, вони як всі як один говорять, я не знав нічого, я на ученнях. Це легенда, яку їм розповіли перед тим, що відповідати українцям, коли ти потрапиш в полон. Тобто нехай це не створює знову таку емпатичну підставу, що ой, бідні мальчики, дійсно, як пушечне м'ясо. Ми заради інформації можемо слухати їхні розмови з родичами, які пересипані відбірним матом. Здається, там слова звичайні просто рандомно виникають в цьому діалозі матом. От, так що ось це треба просто сприймати як реальність. І знову таки, я закликаю, бо тренд основний, не можна олюднювати ворога, не можна в собі пробуджувати емпатію. Немає і не може бути, тому що надто високу ціну вже заплачено. Кожне людське життя в Україні – це надто висока ціна. Хоча б одне навіть життя. А цих життів вже забрано дуже багато насправді. І скільки ще буде, я не знаю. Якщо думаєте, що в мене серце не вибухає, коли я дивлюся на оце от все, то, повірте мені, доводиться зберігати якийсь психологічний стан рівним. В цьому допомагають коти, як би це не дивно, діалоги поміж собою, якісь там спогади і так далі. Я зараз, з твого дозволу, прочитаю те, що написав Кенігштейн Ілля. Це власник Creative State, така мережа, те, що розбудовувалося активно, от оце за 8 років останні, бо в нього віджали бізнес, він потім знову відновився як Фенікс, що доводить, що українці всі здатні відновлюватися як Фенікс. Нам доведеться це зробити, тому що навіть з нашого досвіду, коли ми ніби щось втратили, не бійтеся прощатися з якимись там матеріальними речима, це не має значення. Треба мати під рукою найнеобхідніше, евакуювати своїх рідних або евакуюватися самотужки, взяти документи, гроші і найнеобхідніші речі. Все решта, потім це все можна відновити, окрім людського життя. Отже, Ілля Кенігштейн. Російською мовою. Я вижу, как растет тенденция призывов к россиянам открыть глаза и увидеть, что на самом деле в Украине сейчас идет война. Война РФ против Украины и ее мирных жителей. И увидев, сделать что-то, выразить свою позицию, выйти на улицы, площади городов с протестами. Скажу свое мнение. Считаю это бесполезно. Неблагодарный труд, который ни к чему не приведет. Не тратьте свое время. На улице российских городов хоть и вышли тысячи, но миллионы дальше сидят по своим домам. Им похуй. Даже не страшно, что посадят, просто похуй. Других чувств в отношении войны у них нет. Погибнут еще сотни наших детей, будут и дальше сидеть. Суть в том, что все началось гораздо раньше. Эта война и есть прямое следствие отношения россиян к украинцам. Сам факт возникновения и существования СССР подразумевал собой механизм сегрегации людей по расовому и национальному признакам. Россияне привыкли, что они высшая раса, привилегированная каста внутри СССР. Все остальные, включая украинцев, в сознании среднестатистического россиянина, люди второго сорта. Украинская культура, язык, традиции – все это в совке воспринималось большинством россиян как изъян, ментальная инвалидность. И так было почти всегда, сколько существует советское и российское кино, литература, СМИ. В этом вся идея их шовинизма. Рожать, растить и воспитывать людей в ненависти и презрении к ближним, забивая их головы информационной кашей про империю, собственную уникальность и величие, шовинизм и сегрегация. Война сейчас следствие того, что происходило годами в головах. Они считают, что в данный момент Российская Федерация не воюет с нами, а наказывает, как наказывают младших несмышленых братьев, ставят на место. О чем говорить, что объяснять, к чему призывать? Нет смысла. Никаких чувств там давно нет. Есть мертвая ткань в головах, в которую десятилетиями через ТВ, фильмы, музыку, новости, анекдоты, массовую культуру ненависти вбивали презрение к своим соседям. Даже думающие, умеющие делать самостоятельные выводы россияне, даже они до сих пор в основной своей массе не могут заставить себя на 100% избавиться от великорусского шовинизма. И где-то в глубине своих душ многие из них продолжают считать, что Украина – это второсортное государство. Это уже не война Путина, это война каждого россиянина. Не только того, кто принимает в ней участие, поощряя этот чудовищный, нечеловеческий геноцид. И не только того, кому похуй, но и того, кто в белом пальто и в правильном ожерелье, в правильный прайм-тайм омерзительного пропагандистского телеканала выходит в эфир с плакатом «Нет войне». Закінчив. Можу тільки підтвердити всі сенси, людина знає, про що пише. Я, знаєш, поки я слухав тебе, я знайшов, напевно, мій улюблений шматочок з історії кримських татар. Ми, до речі,
телеканал АТР з волонтерською групою перекладачів і там акторів переклали українською мовою, почали перекладати до війни. Продовжимо після війни це робити. І там є шматочки такі дуже насичені сенсами про росіян. І частину я навіть зачитав українською мовою, і можна скачати, глядачів багато зараз дивляться, просто пошукайте «Історія кримських татар» аудіокнига. І ця аудіокнига, її можна знайти, скачати, це все безкоштовно. І там навіть моїм голосом ось цей шматочок озвучений. Я зачитаю, щоб просто знати, що це не питання останніх там років, навіть десятиріч чи століття. Це їхня така ментальна повсякденність завжди. Читаю російською теж, щоб та оригінал російською, я просто не тексту немає українського перекладу зараз під рукою. Мира, это имеется в виду, конечно, Россия, для сельского мира уже соседняя община была не нашей, чужой. У нее было не грех урвать кусок пастбища, отхватить угол пашни, участок леса. Интересно, что акции и качества, считавшиеся порочными внутри замкнутого мира крестьянской общины, имеется в виду крепостная община, теряли негативную свою окраску за околицей. Запахивание чужой земли, порубка в соседнем лесу, наглый обсчет пришлых батраков считались не бесчестным, а лихим и молодецким поступком. Если же такое действие шло на пользу не одному, а всей общине, то тут получало всеобщее одобрение даже прямая кража соседнего имущества, а вор долго ходил в героях. В свою очередь, от соседских общин ожидалось аналогичное поведение. С ними нужно было держать ухо востро в ожидании подобных же подвигов, которые в случае поимки такого активиста карали жестоко и беспощадно. Это простой пример использования на практике двойного стандарта, когда оценка поступка менялась на прямо противоположную, в зависимости от того, кто его совершал, наш или же не наш. А поскольку Россия была страной крестьян, добавлю сюда крепостных крестьян, то вот такой нравственный принцип властвовал над всем государством. Это абсолютно бесценная книга, там столько таких примеров приведено. Причем это цитаты же из русских историков. Это как бы они сами про себя все рассказывали. И вот это отношение ставлення до українців як до другорядних людей, воно абсолютно природне для російського менталітету. І зараз вони просто відсторонено дивляться на те, як знищують наші города, наші міста. Ну, дивись, ти, напевно, абсолютно читав оце звернення там русських писак в літературній газеті, та? Там є один абзац, там купа цих почвар, вона підписалася. В літературній газеті, ні, одним словом. Там є один абзац. Поверьте, мы любим Украину, мы любим украинские песни, мы любим украинскую кухню. Знаешь, вот такие вот, типа, вот чисто совковый нарратив. У вас песни мелодичные, а так, в принципе, какая разница, на каком языке? Это на хохляцком вот этом вот сало, люблю украинское сало, хохлы, салоеды. От це от весь наратив. Для них народи, які населяють їхню імперію, там кавказці, тупо хачі, чурки. Кримські татари, я не знаю, як вони вас там обзивали, тому що вже, слава Богу, цього не знаю, бо не застав, бо вже татари почали, кримські татари, повертатися на свою батьківщину вже після, фактично, масово, після розпаду Радянського Союзу. Українців не було ніколи так неворожого ставлення до кримських татар, але наратив той, який посіяний був в імперію, що ишь чего хотят, им ЮБК подавай. Вот пускай там себе сидят где-нибудь и нічого себе. Тобто такий наратив, багато українців щось повелися на оцей наратив, що якщо віддати кримським татарам Крим, то його потім забере Туреччина. Таке ахінея. Слава Богу, зараз все стає на свої місця за великою ціною, і я думаю, що все одно правда переможе, а правда полягає в тому, що кримські татари мають повне право на свою кримсько-татарську автономію в складі України. Власне, вони на цьому наполягали. Їх двічі вже надурило два президенти. Зеленський зараз може це виправити, навіть не чекаючи завершення війни, провести необхідний закон через Верховну Раду і надавши, і можна внести зміни в Конституцію. Парламент же працює, правильно? Він же ж у нас не закрився на обідню перерву. Добре, що ти про це нагадав. А я просто вважаю, що це наріжне питання. Це наріжне питання.
Розумієш, уже. О, Айдар підвис. Ні, не підвис. Це кажу наріжне питання, оскільки і треба виправляти всі ці помилки. Так само, як Зеленський зараз, здавалося б, не на часі податкова реформа, він її ініціює. Так само, як і, здавалося б, не на часі вступ до Європейського Союзу. Вчора в програмі «Фронт» хлопці були досить жорсткі в дефініціях і казав Лиховій, що який Європейський Союз. Це, дай Бог, щоб через 10 років, тобто не на часі, ми не готові, нас туди отак от швидко не візьмуть. І з одного боку є раціо, з іншого зараз вікно можливостей, воно відкрите навстіж. Це навіть не те, що вікно можливостей, яке відкривається в мирний час. Нам вікна повибивав наш ворог. Просто у нас немає тепер вікон. Тобто у нас відкритий простір, який треба реалізовувати і користуватися усіма можливостями. Сьогодні до Києва приїдуть 3 прем'єри – Польщі, Словенії і Чехії, якщо я не помиляюся. Правильно? Чи Словаччини? Олю? Ну, бо я вже наговорив тут. Словенії? Насправді не важливо. Ну, не важливо, це дуже крута підтримка, молодці. І просто молодці. Єдине, що я досі не зрозумів, чому нам не допомагають закрити небо. Бо руйнування, ну, звісно, танками теж. Танки, до речі, найстрашніша зброя, коли вони прямою наводкою херачать по домівках. Це просто жах. І будь-який військовий скаже, що танки прямою наводкою – це ну просто жахлива річ, в принципі. Але коли ти бачиш танки, ти солдат, ти можеш його підбити. А коли ти бачиш танки, ти мирний мешканець, ти нічого з цим не можеш зробити, крім як утікти. Давай повернемося до того, що відбувається в свідомості росіян. Ось про той вчинок. Він свідчить, знаєш, про те. Я навіть припускаю, що це така, що вона щиро це зробила. Я навіть це можу припустити. Але ти ж чув, що вона сказала, і який сенс вона вклала в своє звернення, яке вона заздалегідь записала до того, як її затримали, і зараз там шиють якусь статтю. Це медіаблядь Останкінський. Да. А вона сказала, це Путін. Це винний Путін. Я перепрошую, вони так, це просто перші ластівки. Це буде далі як лавиною. І всі ці Собчачки, всі ці Павловські, всі ці вони почнуть так казати. Це все він. Пам'ятаєш, що це такий наратив радянської безпорадності. Це не винуватий я, він сам прийшов. От, це такі наративи, які в них живуть. Вони дуже допомагають їм виживати. Тобто безвідповідальність, психологія кріпака, який ні за що не відповідає, я ж не міг нічого зробити. Ну, навіть якщо припустити, що це щирий вчинок, він скоріше їм не варто їм захоплюватися, а варто аналізувати, чому вона це зробила. А тому, що деякі люди починають, у кого мозок там працює більш-менш, я про емпатію не кажу, просто мозок працює, холодний розум. Вони розуміють, що це все закінчиться. І Собчак, вона ж втекла не тому, що там вона хороша, вона так само зневажає українців, як і всі вони. Так? І може навіть вона холодніша за інших людей. Вона збивала людей там на автотрасах. Вона ж з цим, з Антоном Красовським під час Майдану вирядилися в віночок, вишиванку. Антон Красовський – це той підер з Russia Today. В усіх смислах підер, так що... Знаєш, про нього можу сказати, що я мав з ним розмову, ще коли він позиціонував себе як проукраїнську людину. Він мені так сказав, що буквально було там за пару місяців до того, як я звідти поїхав, це після, здається, вбивства Бориса Немцова. Він такий, знаєш, сидимо там в кафе неподалік від Садового, не від Бульварного кільця. І він каже, ну ти ж розумієш, ти хочеш туди їхати, ну ти ж розумієш, що це село, він казав. Ага. Я говорю, я був на Майдані, я знаю українських журналістів, українських людей просто знаю. Яке село? Село тут. Ну, тобто я з ним не посварився тоді, але я зрозумів, що це за людина. Тому я просто зрозумів, що б він там не казав про себе, про свободу, ЛГБТ, тощо, про те, як він любить Україну, що в нього там бабуся чи прабабуся з України. Але все ж таки така зверхня психологія, вона в них сидить просто так глибоко. Тобто, якщо це винути, це як хребет з людини. Ви дістати її не стане. Просто це їхній хребет. Така, ненависть до інших.
не про це, а про те, що вони вже почали відмазуватися. І це зараз буде набирати обертів. Отовсюду ми услышимо стони, як у Євгена Петрова. Акуніна почне там стогнати, там волати. Всякі там Чичваркіни почнуть волати. Так що вони тут ні до чого. Російський народ тут ні до чого. Руки геть від російської літератури волає. До якої, Павло блядь, Коелho. вибач, що таке російська література? Коли починають говорити про Достоєвського як надбання, ну вибачте, це ж девіант. Ну те, що він написав, оце от і «Преступлення і наказання», ну це, я перепрошую, це ж просто віддзеркалення девіації. Що вам цікаво? Муму? Тобто там садизм, він змальований. В принципі, зараз будуть новини у викладі Олі Веселець, але перед тим я просто хотів сказати, що і підтримуючи наратив і Олі Веселець в тому числі, що треба забути всю цю руську культуру і не вивчати в школі, тому що у нас вивчається зарубіжна література і чомусь окремо руська література. Що в ній особливого? Нічого особливого немає. І тому вона, якщо вона там гідна того, то її треба, значить, вплітати в світовий контекст. Що зробили москалі за всю свою історію? Я вже розповідав. Оцей Пушкін, який намальований на літературній газеті, його автопортрет, то Пушкін, в принципі, був блядво, гуляка, ночами гуляв, вдень спав. Бухався своєю, значить, оцею Аріною Радіоновною, застрелили його за елементарне посягання на чужу жінку, в тому числі, і він написав, він придумав літературну російську мову набагато пізніше, ніж виникла українська мова. Бо вони спілкувалися, видите ли, от як оцей от Антон Красовський там село, вони ж по-французьки говорили. Тому що це Аріна Радіоновна, власне, от йому, очевидно, виклала абетку, і це він писав далі оці свої примітивні, насправді, вірші от мовою Аріни Радіоновни. Ну, це така є просто правда. Нічого там особливого в поезіях Пушкіна немає. Ну, це не можна назвати складною поезією. Це 2 прихлопа, 3 притопа, от і все. І не кажучи вже про Достоєвського. Якщо ви хочете дізнатися психотип москалів, є такий русський режисер Жора Крижовніков. В нього є короткометражка «Нечайно» називається. Ви можете подивитися, і це, в принципі, змалювання психологічного портрета садистичного, абсолютно шовіністичного, ідіотичного народу, бо там йдеться про родину. Я зараз спойлерну, але ви подивіться. Тобто приходить сусід до сусідки перед Новим роком, і ніби за сіллю, вона йому наливає навіть настоянки, вона пиріжки пече, і коли вона повертається до нього спиною, він її вбиває просто цим молотком для відбивання м'яса. І коли його запитують, ти зачем це зробив? Він каже, вона ж мене спровоцировала, вона спиною ко мені повернулась. Оце, в принципі, це наратив фільму. І потім вся родина його приховує, вони ще далі вбивство роблять уже гуртом. Якщо буде час, подивіться, і більше не дивіться російське кіно зовсім. Новини? Новини. Новини красиві у викладі Олі Веселець. Отже, вівторок, 15 березня, триває 20-та доба повномасштабної війни в Україні проти Росії. І почнемо з ситуації в Києві. Рано вранці снаряди влучили у кілька житлових будинків, 2 багатоповерхівки у Святошинському районі, 1 в Подільському. Також влучили у приватний будинок, пошкоджено ударною хвилею, вхід в одну зі станцій метро. Станом на 10-ту годину ранку є інформація про 2 загиблих, 30 людей евакуювали. Уночі атакували аеропорт Дніпра, були 2 ракетні удари. Власне, злітно-посадкова смуга таки зруйнована, пошкоджено термінал. За попередньою версією обстріляли литовище з ракетних комплексів «Іскандер», загиблих немає. За даними ДСНС, пожежу в 16-поверховому будинку у Святошинському районі Києва локалізовано. 2 людей загинуло, 46 врятовано. Ситуація у Маріуполі. Там противник намагається захопити місто. Українські воїни успішно відбили атаки. Загальні втрати ворога склали близько 150 людей. Також окупанти втратили техніку, після чого вони припинили наступальні дії та відступили.
Миколаїв. Сили оборони України захопили позиції ворожих артилеристів, які обстрілювали Миколаїв. Є фото, де видно позиції з гарматами Д-30. І також за минулу добу на Миколаївщині поранено 80 осіб, серед яких 2 дітей. У Рубіжному обстрілами російських окупаційних військ зруйнований інтернат для дітей з вадами зору, міська лікарня та 3 школи. Є інформація про 4 загиблих. Ситуація на Харківщині. Там станом на 7:30 за добу рятувальники провели 34 виїзди. Це була ліквідація пожеж, розбирання завалів. Рятувальники врятували з-під завалів 3 людей, відшукали та вилучили також з-під уламків 7 загиблих. І піротехніки мали 34 виїзди, де знешкодили боєприпаси, що не розірвалися. На Чернігівщині ворог не припиняє вогонь, блокує проведення зеленого коридору для цивільних. Про це повідомляє голова Чернігівської військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Люди евакуюються з Чернігова на свій страх і ризик. Окупанти пристрілюють трасу. Інформація з Рівного про те, що від удару по телевежі кількість загиблих зросла з 9 до 19. Там триває розбір зруйнованої будівлі. Прем'єр-міністри Польщі, Чехії та Словенії приїдуть у Київ на перемовини з Володимиром Зеленським та Денисом Шмигалем. Про це повідомили у польському уряді. І наостанок про втрати окупантів. У Генштабі повідомляють, що орієнтовні втрати на 20-й день війни – це понад 13,5 тисяч окупантів. І також знищили 404 танки та 1279 броньованих машин. Детальніше можна подивитися у нас на телеграм-каналі umn.ua або ж на офіційних сторінках Генштабу. У мене все. Будьте уважні, ми тепер, у нас є 2-годинні блоки, я хочу нагадати. Починаються у нас ефіри з 8 ранку, 10 ранку завершуються, потім годинна перерва з 11, от зараз до 13 ми в етері, о 12 ми традиційно слухатимемо гімн України. Новини будуть посередині кожної години, от зараз 11:30, фактично от випуск новин. Наступний буде о 12:30. Для того, щоб не так би мовити, не частіше, хочеться робити і частіше, і більше, але розраховуємо ресурс, власне, людський, інтелектуальний, технічний, десь так. Оля, дякую за Романе. випуск. Йо. Я додам, що це просто, я так думаю, обов'язок кожного журналіста, який має можливість хоча б мінімально долучатися до всіх етерів, куди запрошують. І коли мені Рома написав, я навіть секунди не міркував, чи варто, чи не варто. Хто просить, у кого є можливість транслювати на всю країну, на світ, я кажу так, і в будь-який час, коли можу, я виходжу і на етері, і там еспресо спільно, всі спільно з усіма зараз працюють. Це наш обов'язок щоденний. І я закликаю всіх журналістів, які можуть, яким є що сказати, не але по суті сказати, долучатися, не соромтеся, телефонуйте один одному. Я думаю, що і Рома, і всі редакції зараз із задоволенням включать в етер людей, яким є що сказати, є що показати, є кого запросити, є тощо, так? Абсолютно точно. І тут не йдеться про тягнення ковдри на себе, абсолютно. Тобто тут потрібна присутність і урізноманітнення ефіру, бо чим більше різних думок, здорових людей, притомних людей, тим краще. Вчора, наприклад, долучилися до нашого марафону Яніна Соколова, і вона потім буде частіше. Так само Олесь Доній вчора написав, що я подивився на твій заклик. Це не мій заклик, це редакційний насправді заклик. І каже, я теж готовий, він в Києві, у нас сирена, але це на нас не впливає, бо нам нема де ховатися. Тому ми під сирену будемо далі провадити ефір. Я лише додам, що зараз... Буде сирена.
Зараз повідомлення про те, що майже по всій Україні сигнал тривоги. Одночасно. Так, тобто йде, напевно, ракетна атака нова. Ну, вони в своєму репертуарі, що тут сказати. Ну, це не люди. Я хочу, знаєте, щойно прийшла новина про соціологічне опитування, яке провела група «Рейтинг» 12-13 березня. І ось такі результати. Я думаю, що редактори зможуть показати нам це. Так, трохи більше половини українців, уявіть собі, вважають, що повномасштабною війною режим Путіна хоче знищити весь народ України. Я думаю, що це треба перекладати на всі мови світу і транслювати. Це ж просто жах. Це 21 століття, Європа. І українці просто відчувають, що їх знищують. Це не просто інший спосіб геноциду, але це то дуже тхне Голокостом, так? Геноцидом кримських татар і іншими формами таких людожерських збочень. Ось, деталі. 56% опитаних українців вважають, що головна мета вторгнення на Росію – це повне знищення українського народу. Люди просто дивляться на знищення міст, таке послідовне. Так, і ця думка домінує в усіх регіонах України, навіть у тих, куди війна ще не прийшла, фактично. Тільки 15-17%, ще половина вважають так, що ціль нападу окупації України і приєднання до Росії. Ну, фактично, в принципі, це одне і те саме, бо українцям в Росії, в Російському Рейхі буде відведена роль друго-третєрядних людей. Просто вони так про нас думають, вони на це розраховують даремно, але так, і тільки 15-17% думають, що РФ переслідує мету змінити політичний курс України чи запобігти розміщенню баз НАТО. 10% вважають, що мотивом є знищення військової інфраструктури. Ну, це, напевно, сліпі якісь чи просто істоти. Як можна не бачити знищення цивільної інфраструктури, яке просто, я не знаю, 99% це знищення саме цивільної інфраструктури. І 5% зрештою вважають, що Росія провокує НАТО на війну. До речі, я б із цим теж погодився, бо я думаю, що мета Путіна – це влаштувати таку світову бійку, і це не випадковість. Він людина маніакально-політичного складу і особистого складу такого. Я думаю, що він шукає зараз, і він зрештою знайде спосіб вдарити по Польщі, там по будь-якій іншій країні. Тобто це лише питання часу. І хто там думає, що Україна це єдина його мета, це велика помилка. І я думаю, що просто світ має і робити не лише економічний тиск, але й готуватися до серйозних Думав, скінчилися сирени, ні, по-новому. Тут є два типи сирени, я вже вивчив. Є постійна, отака, яка не припиняється, є така переривчаста. Була переривчаста, зараз постійна. Що це означає, я не знаю. Все здобуваємо знання. Ні, переривчата знову. Якщо переривчаста, то це означає, що потрібно слідкувати за інформацією, яку повідомляють в засобах масової інформації. А якщо постійно, то треба бути в укритті і нікуди не виходити. Або в безпечному місці. Вночі була така довга. Значить, треба бути в укритті. Ми були в укритті, в ліжках. Так. Бо я прокидаюся нормально спати. Я прошу всіх завантажити собі додаток «Тривога». Це дуже зручно і всюди працює. Айдер, нам нема де ховатися, зрозумій. Ми ж для аудиторії працюємо. Для аудиторії. Але якщо я буду реагувати, тут я нагримав один день було, що в когось спрацював цей додаток, а мене аж пересмикнуло, я кажу, виключи, будь ласка, звук, щоб я це не... тобто, в принципі, якщо ви думаєте, що ми не люди-кіборги, там нам закидають, злізти вже з диванів, йдіть на зйомки, знаєш, я в банду відправив цього розумника, злізти з диванів. У нас така робота – збирати інформацію, повідомляти і працювати. Тому що якщо не буде цієї студії, ми не зможемо робити ефіри.
Тобто ці от бложики, цього недостатньо. Треба робити консолідований ефір. Нас не беруть в цей ефір великі телеканалів і так далі. І слава Богу, тому що там все академічно. Я коли слухаю академічним голосом начитані новини, які позавчорашнього дня, вибачте, мене аж так всередині викручує, але хай буде і таке, нехай. Там люди самі оберуть, що їм дивитися. Зрештою, зараз у нас глядачів теж вже вивчили, що аудиторія у нас найбільша зранку. Є блоки, там, де збирає Ден Борисович, мудра голова Мудрогель, там, де він розказує. І пари вже визначаються, теж важлива штука. Я ділюся внутряками повністю. У нас 4750 зараз дивиться, було більше, було 5 з гаком. Це немало, насправді 5558 у нас поки рекорд цього ефіру. Але я про що? Я про вподобайку. Поставте вподобайку для того, щоб просувати контент в тренди YouTube, щоб його побачило більше людей. Підписуйтеся самі, підписуйте своїх рідних, знайомих, для того, щоб діставати інформацію. Ми ні з ким зараз не конкуруємо, абсолютно навпаки залучаємо різні ресурси, різних людей по всій Україні. Хто охочий, може долучатися. Вчора я вже розповідав, що ми запропонували колаборацію з Радіо Свобода, на що отримали відмову з поясненням, що вони хочуть потрапити в той ефір великих телеканалів, куди їх теж не беруть. Але двері наші відчинені, як і в НАТО для України. Тому, Мар'яна Драч, вам великий привіт. Ви можете ще передумати і вирішити це питання, тому що ваш контент важливий, насправді, Радіо Свобода. Ми його показуємо все одно, тому що маємо на це повне право, тому що ця структура працює за гроші Конгресу Сполучених Штатів. І клейми від Радіо Свобода, у нас така домовленість, що ми можемо використовувати їхній контент, а в них працюють стрінгери фактично на лінії фронту прямо, і там є великі сюжети з фактично документальне кіно сучасності, то ми це використовуємо. Але все одно хотілося б працювати так само і з журналістами Радіо Свобода, тому що у вас хороші кваліфіковані кадри, з якими я колись працював. Зокрема, дуже великий респект Анжелі Руденко, яка теж поїхала з Києва, в неї дітки, двоє діточок. Одного звати Романчик, між іншим. От, і вона вивезла діточок. А так Радіо Свобода в нас виїхала в Прагу, там, де є штаб-квартира Європейської служби. І там, що противно, що евакуювали ж з Москви Радіо Свобода в Київ редакцію. Це якщо ми повертаємося до наративів, що хороших москалів не буває. І оця Риковцева, яка там є така баришня, знаєш же таку, Айдарчик? Ну ти всіх знаєш. Я дружив з нею до того моменту, коли почув по телефону році в 17-му, вона сміялася просто і казала, що ти мені розповідаєш про репресії проти кримських татар. При Росії кримським татарам нормально живеться, нічого страшного не відбувається. Ну, тобто я їй розказував про геноцид, про моральне знищення, про приниження, про те, що зараз, до речі, переросло в геноцид української нації. Тобто причинно-наслідковий зв'язок, він очевидний, так? Але у відповідь я почув посмішки, я просто кинув слухавку і припинив спілкування, бо це знову ж повертаюся до їхньої психології. Нас це не стосується, це не наша проблема, ми тут ні до чого, всім усе нормально. Тобто відсутність серця, це як ти знаєш, як такого, просто насос. І вона в Київ теж була евакуйована з Москви, чи не евакуйована, переміщена. Вона довго не протрималася, між іншим, вона повернулася в Москву. І це якраз лягає в той контекст, як твій Красовський, оцей, їхній Красовський тобі сказав, що то село. Вона сказала, що вона не може просто, далі їй не може вона жити в Києві, тому що просто все її не влаштовує. І без Москви я не можу. Ну і повернулася. І слава Богу, там, де вона сконає, ми навіть не будемо знати, де її могилка, слава Богу. Тому що нас це не буде навіть і цікавити. А те, що ти говориш про бомбардування там інших, ну тобто військовий конфлікт або війну, яка може поширитися на всю Європу, ну розумієш, ну, це світ має усвідомити. Ми тут можемо закликати, але світ має усвідомити, що треба зупинити негайно Путіна. Просто негайно. Інакше неминучі наслідки, про які ти говорив. Але оцю неминучість можна відвернути зараз, заздалегідь, поки не пізно. Бо потім уже, ну, самі розумієте. Оперативні. Що? Новини є якісь? Я щось не бачу. Новини. Ну, у нас, Да. у мене Оля праворуч
біля мене, і вона стежить за новинами. Якби щось було, вона б уже сказала, маякнула. Бо Оля же з Дніпра, я правильно розумію, Так. Олечка? Ви з з Дніпра? Піщанки, село Піщанка. І вона цим пишається. А Красовському треба ще повчитися, пишатися з походженням. Тому що буквально вчора я розповідав знову історію про відомого тобі Сакена Аймурзаєва. А? Звук в тебе не одразу спрацьовує, тому що це скайп. Та не тому, що це скайп. Розповідай, цікаво. А тому, Антошка, а чого? Рома, давай ефір. Ні, ти мені скажи зараз. Я... Не знаю чому. Це не через те, що це скайп. Не через те, що скайп. Значить, я помилився знову. Антон роздратовано, коли я помиляюся в термінах, от мені так зауваження знизу кидає. З Сакеном ми колись мали розмову, і до нього, ну знаєш, таке, наше ставлення до тих, хто звідти приїхав, воно еволюціонувало. Коли ти приїхав, я тобі говорив абсолютно те, що ти зараз говориш. Що не можна з ними говорити, що хороших не буває. Пам'ятаєш? Пам'ятаєш, я думаю. А потім ти таки радикалізувався значно. Айдар там взагалі, в нього еволюція відбулася, Дарвін просто нервово курить за рогом. От, а Сакен, він, що цікаве, і він мене звинуватив в ксенофобії і в націоналізмі, ще там в багатьох речах, він же наполовину казах, наполовину єврей. І сповідує католицизм, тобто він римокатолик. І коли я його спитав, а яка в тебе національність, ну, тобто, як ти себе ідентифікуєш, він дуже почав ображатися, що це не моя свиняча справа, і це називається ксенофобія. Насправді, я запитував, тому він міг сказати, що він русський, прямо от так, от, як є, тому що я питав про середовище, в якому людина виростала. От це середовище тебе формує. Тут не національність якась така уявна, там по крові. По крові ми почнемо зараз з'ясовувати, в кожного такий коктейль, виявиться, що ви там просто збожеволієте в один момент. А йдеться про середовище. Ну, тобто тебе формує середовище, де ти зростав, що тобі вкладали в голову. Середовище – це напівтони, це люди, з якими ти спілкуєшся, ті цінності і сенси, які тобі дають. Я тут про Пушкіна і Достоєвського розказав, тут кажуть топчик, а що ж Чехов? А Чехов, між іншим, був записаний як малорос, і він народився в місті Таганрог. Хочу нагадати, який колись був Україною. Тобто там не все так однозначно, якщо так вживати таку лексику. І сказали, а що Булгаков, він же російською писав. Тут не мова, якою він писав, важлива, і Гоголь, який Яновський насправді, а не Гоголь. Не мова, тому що і Шевченко вів, вибачте, щоденники російською мовою. Ну, так була влаштована імперія. Але ми говоримо про сенси, які вкладали ці люди в свої твори. Гоголь – це письменник, це не Достоєвський. Гоголь – це великий письменник, насправді. Булгаков, незважаючи на те, що він імперець, по суті, але «Майстер і Маргарита», я перепрошую, це літературний шедевр. Так? І Чехов набагато цікавіший, ніж депресивний Достоєвський, який, в принципі, очевидно, був психічно хворий. Це видно з його творів. Ви вже мене, ну, тут... Це все наші вечірні розмови, між іншим, там на кухні і так далі. Тому що, коли ти знову пазли складаєш, я не знаю, там оце от соцопитування, яке ти зачитував, щоб Україна стала частиною Росії, це неможливо. Не складається воно, не склеюється ніде, ні в якій точці. У нас колаборантів на одній руці можна порахувати зараз. Оця з Мелітополя, та? Це ж Мелітополя ця баришня? Де вона? Так, Галина Данильченко. Галина Данильченко. Де її телефон тут в мене записаний? Колаборантка Галина Данильченко. І був ще на Харківщині один колаборант, і ще десь. В Куп'янську, Ну, здається. це в Куп'янській на Харківщині. Я навіть не став звертати на це увагу, бо, знаєш, в різний спосіб можуть людей шантажувати. Вони ж як завгодно можуть діяти. На це просто, ну, всі бачать, і росіяни бачать, що ні, жодного бажання, навіть умовно там десятої там долі відсотка українців жити в Росії не проявляють, в тому числі ті міста, які були найбільш типу, як вважалося раніше проросійськими. Наприклад, Маріуполь, напевно, це
ну там людей, які вважають російську мову рідною, найбільша кількість у відсотках. Так і що їм це заважає знищувати місто? Ніяк. І люди все зрозуміли. І колаборації не вони дуже хочуть знімати ці сюжети, дуже хочуть вдавати, що там їх хтось підтримує. Ніхто не підтримує. Ось подивіться на Херсон, російськомовний, як вважалося. Хоча насправді не зовсім, але там, ну, типу, південь, типу там таке, ну не бандеровці, да, а виявилися такі бандеровці, що там, я не знаю, можу і з Франківщиною порівняти. Тобто зараз світ і Україна змінюються просто настільки швидко, що навіть іноді думаєш, що ти щось пропустив, там годину пропустив, а вже країна інша, і люди інші, і жодного сходу, заходу вже немає, і півдня, півночі немає, і просто росіяни це такі, ну, вони хворі, бо вони ж вважають, що лише вони мають рацію. Вони ж саме умні і так далі. Але насправді ні. Це все, що вони зараз роблять, все абсолютно, це все така суцільна помилка. І вони вигрібуть за це так, що ніколи ще не вигрібали. І колись це мало статися, бо ми маємо справу просто з непокараним злом. Після Другої світової війни одна з країн, яка її розв'язала, так сталося просто за обставинами, вона потрапила в компанію переможців, хоча сама була, ну, да, Гітлера і копіювала у багатьох сенсах і методах саме Гітлера. І просто це було заморожено, таке зло, а зараз воно таке, знаєш, розвісисте, кроваве. І ми просто бачимо, всі українці бачать, що це не люди. І це твердження Кацапа, це не люди, воно насправді так і є. А Кацап, це ж, може хтось не знає ще з твоїх глядачів, Кацап це м'ясник, це тюркське, загальне тюркське слово таке, насправді воно звучить як кашап. Кашап – це так назвали московитів після того, як вони влаштували геноцид у Казані, захоплений там тимчасово. Бачиш, я цього не знав, це важливе уточнення, знову складаються пазли, знаєш. Тому що в Україні казали «как цап», знову таки з московської, типу «как козьол», з бородою. А українською нема такого «как цап». Ну, тобто кацапи, ну, та, очевидно, ну, в українській мові багато тюркізмів, треба визнати, і це не страшно, це абсолютно нормально, просто ми не замислюємося над цим. В українській мові так само є багато німецьких слів, як би це дивно не звучало, які прийшли з польської, тобто полонізмів багато, а тюркизми, ну, будь ласка, вам тютюн, будь ласка, вам килим, багато інших слів, і ви просто вживаючи, навіть Майдан, і вживаючи їх, ви навіть не задумуєтеся, але тут треба досліджувати, ну, це от все поєднання зі світом. Не відсікати і говорити, що от українці, вони, зверхність нам не потрібна. Ми насправді маємо любити всі національності, які проживають в Україні. Ми вчора з Олею Василець про це говорили. Як розуміти контекст, скажімо, грецької культури в Україні, там, єврейської культури в Україні, кримсько-татарської культури. Я кажу, що це все політична нація українська. І просто це треба враховувати, плекати українських греків, кримських татарів, болгар, всі. І навіть, можливо, якихось заблудших московітів, але це вже не точно 100%. Тому що 2% лише в тому твоєму опитуванні, яке ми показували, а хто це його провів, між іншим? Хто? В тебе звук не одразу працює, Айдар. Тобі треба спочатку сказати чарівне слово, а потім тебе починається чути. Компанія «Рейтинг». Рейтинг, ясно. Тобі все треба, якщо ти починаєш говорити, це треба повторити, тобто сказати раз, а потім повторити, тоді включається звук. Це в налаштуваннях у тебе, бо Антон мене з'їсть, якщо я ще раз скажу, що це через скайп або щось інше. Ну так працює іноді скайп, він приглушує звук. Я не фахівець. Натомість там 2% в цьому опитуванні сказали, що Путін прагне врятувати російськомовне населення. 2%.
Це навіть не похибка статистична, це просто фактично нуль, просто дебіли якісь, так? Бо упороті такі, що їх просто лікувати вже не потрібно. Тобто нікого немає, не залишилося жодних людей притомних за 2%. Є підтвердження того, що у нас не складеться ніяк і захопити Україну, підкорити це просто неможливо. Відео з сучасного Херсона, який він під контролем москалів вже, та? Херсон. Та? А там відбуваються демонстрації. Власне, дивіться, що відбувається з тими оцими упоротими ватниками, просто як приклад. Полностью снятый вот этот человек, полностью снял все флаги наши. Зачем ты флаги поснимал? Я прошу и ту сторону, чтобы никто ничего не делал. Чтобы никто ничего вот этого не делал, что сейчас А зачем ты происходит. флаги наши украинские снял? Я не хотел их снимать. Ты снял только что флаги украинские. Ребят, я их... Отак. Так що це означає нуль толерантності до таких покидьків і до окупанта. 12 година дня йде, будемо слухати гімн України традиційно. Так, до чого далі? Ну, я ще можу повідомити, що там списувався з Назаром Токарем. Це, як він називається, телеграм-канал Вікіпедія? Моя Вікіпедія чи твоя Вікіпедія? Моя Вікіпедія. І він теж готовий долучитися до ефірів, тому що я бачу, що він робить свої ефіри. Він, правда, з айтішниками говорить про IT-сектор, але нам теж був би корисно, він погодився. Отже, там у нас щоденний хіт-парад, я в лапках беру хіт-парад. Арестович далі лишається на першому місці, запит Олексій Арестович. Потім, так, Кадиров на 20-й позиції. Путін піднявся на 11-ту позицію, Бандера Степан Андрійович на 12-й. Кім Віталій, це очільник Миколаївської цивільно-військової адміністрації, на 13-й позиції. Цікавляться першою російсько-чеченською війною зі зрозумілих причин. І не знаю, наскільки це правдиве відео, але його шерить телеграм-канал, якщо я не помиляюся, Київ Новості 24/7. У них зазвичай інформація перевірена. Нас Раша туди може кинути в бан, ну, можливо.
Тому показувати не будемо, але інформація, що в Київську область російські орки привезли предателя Царьова. Це є відео Russia Today. Я от зараз гляну, де це взагалі. Они безопасны. Люди нуждаются в помощи. Украинские войска, уходя, разбили трансформаторы. Нет электроэнергии, нет воды. Надо ремонтировать. Надо помогать людям. Надо... Так, це пропаганда. Пропаганда того, що він приїхав тут допомагати людям після бомбардування і руйнування інфраструктури і стирання з лиця землі цілих міст. Так що вони вже Януковича привозили, в Мінськ привозили сюди, тут написано, ви ще Януковича привезіть. Ну, яке це місто, я не знаю, там військові з літерою В, московські. Так що така от історія. Айдер. Так? В це кадировці. А? Ще раз. Це кадировці. А, це кадировці В, я не знаю. Я Ну, знаю, тобто кадировці викрали Царьова з Криму і привезли в Київську область. Ну, їх зустрінуть джавеліни і всяка інша штука. Царьов сидів би спокійно на попі рівно в Криму, там, де він останній час перебував, і горя б не знав. Але, розумієте, тут розумієш, що це підтверджує, в принципі, всі ці наративи про те, що вони використовують як ляльок, що Лукашенка, що Януковича, що Царьова, що всіх інших. А оця жіночка, яку ти сказав, ну, бот, може, там погрозами. Ні, там не погроза. Глина Данильченко, вона просто депутат від ОПЗЖ. І на місці української влади я б просто взяв би за законом військового часу, заборонив би цю політичну силу і перестав би з ними загравати. І взагалі плаче за ними, в принципі, тюрма, тому що це гідні подовжувачі політики партії регіонів, які заперечували необхідність вступу до НАТО, підбурювали людей до цього, тобто впливали через медіа на це, на громадську думку. Ну і, в принципі, є партія колаборантів імені Віктора Медведчука, який втік, і якого знайшли цілий вагон-ресторан, який йому подарувала Оксана Марченко в маєтку. Так, я бачив ці стакани з гербами, з курячими цими. Ну, то просто, знаєш, як каже, знову ж таки, Лесько Дерев'янський, будь-який піздець починає з піздеця естетичного, і естетичний піздець там просто такий наявний, що, ну, я не знаю, ким треба бути, щоб користуватися такими, да навіть стіл такий, да, в дусі, я не знаю. Ну, це ж малахітовий стіл. Ну, тобто, який смак у людини, така вона і є. А те, що ти про Царьова сказав, ну, слухай, вони ж, Царьов то точно, він сам собі не хазяїн. І це просто їх будуть привозити, будуть знімати ролики. А якщо його там тут стратять наші війська, та й з ним. Ну, в принципі, помер Максим, да. Так. Це ж розходники все. І Янукович можуть привезти, а куди він, а хто він такий, а хто в нього хтось запитає, чи хоче він, чи не хоче. Посадять, привезуть, там, і будуть тут водити перед камерами Russia Today показувати. Ну, чи був тут Рамзан Кадиров, але це навіть і це не важливо. Ну, Кадиров, то, я думаю, не поїде туди, де є небезпека, він людина така. А таких чортиків маленьких будуть возити, на це просто треба звертати увагу лише для наших, не знаю, гурівців, да, які можуть скористатися цією інформацією там, з метою очищення України від... Ну, розумієш, тут виникає питання, тобто ми намагаємося ж керуватися якоюсь логікою, здоровим розрахунком. І коли ти бачиш, що це тягають цього Царьова, як дохлу жабу, Януковича тягають, Азарова тягають, тобто залучають. Справа в тому, що це для кого? Ну, тобто це для внутрішнього там, споживача в Московії, окей. В Україні ці люди ніхто. Тобто, навіть якщо вони призначать якийсь уряд український, навіть в Москві скажуть, оце український уряд, як більшовики свого часу, коли окупували Україну, то захопили Харків, проголосили його столицею, сформували там більшовицький уряд, призначили і сказали, що це Українська Радянська Соціалістична Республіка.
вони можуть робити все, що завгодно, але я ж кажу, не клеїться. Україна, вона не може вписатися в наративи імперії московської, вона туди повернутися вже просто фізично не може, тому що денацифікація України – це значить вбити 43 мільйони громадян України, які, по суті, там Кадиров каже, бандерівці, та 43 мільйони бандерівців. Окей. Ви що з цим будете робити? З цим немає що робити. Тобто, ясна річ, що люди хочуть їсти і жити, і щоб був мир. І дехто може зламатися морально, насправді таку треба правду теж говорити, що дехто може зламатися морально, аби припинити цей жах. Але це не значить, що у людей поміняється свідомість і самоусвідомлення, і світосприйняття. Україна і Московія, вони вже розійшлися цивілізаційно вже давно. У нас є політична конкуренція і вибори, там цього немає. У нас є свобода слова, там цього немає. Так, у нас є корупція, але це, напевно, єдине зло, яке лишилося як наслідок неподолане, і ми доб'ємо тепер, очевидно, і корупцію. Тому що зараз війна гуртує, і війна якраз не дозволяє квітнути тій самій корупції, тому що це зовсім інший стан. І тому я постійно говорив, що треба в Україні визнати стан війни. За 8 років, якби ви це зробили раніше, ви б зараз не нарікали, що армія не готова, що у нас того немає. Це треба було робити раніше, а не в день, коли вже пішла ескалація така широка. Це вже запізно, що називається, але в оперативному порядку ми бачимо, що Україна стоїть. Маріуполь в оточенні, тобто, в принципі, блоковане місто, 14 днів супротиву. Так, є загиблі, але місто пручається. Тобто Маріуполь, вони там мають перевагу, насправді, і військову, і з неба, і на землі. А просто місто знищується. Просто знищується Маріуполь, наше улюблене місто. Ми встигли його полюбити, куди ми потрапили вже після початку війни, насправді, в 15-му році, або вперше там. Було місто, до якого прямували великі інвестиції, в тому числі допомога і американська. Я знаю, що американський уряд приділяв багато уваги Маріуполю, розвитку цього міста. Ось зараз все це зруйновано вщент, зруйновано в звірячий спосіб. І, знаєш, я все чекаю, коли відверто про геноцид почнуть говорити західні лідери. Бо це вже просто ясно, зрозуміло і виразно доведено. Їхній спосіб війни – це не спосіб війни, це коли кажуть, там, з ким воює Україна. Знаєте, коли Україна переможе, ісламський тероризм, наприклад, да? Просто цього не буде, у нього не буде спонсорів. Айдар, можна тебе попросити просто не користуватися навушниками, хай звук іде через комп, якщо можна, спробувати, бо цей звук, він... Від цього залежить. Ні? Спробуй не користуватися навушниками, нехай прямо на комп'ютер звук іде. Так іноді буває краще. Зокрема, у Катерини Супрун так було. Ану, перевіримо зараз звук. Ану, ще раз. Говори. Як зараз? Як? Ну, ніби є. Там Ну, тільки гучніше. Я просто тебе трохи... зараз я зроблю. Так. Ага. Дивно. Ну, ладно. Одразу краще стало, Ну, мені навіть спробуємо. Антон каже. Так що навушники – це не завжди добре. Ми вже це методом досліджень польових визначили, а тепер звук не зникає. Тому що в навушниках навіть коли ти не вступаєш, а він іноді просто стрибає, зникає. Ага, прекрасно. Був Айдар, немає Айдара, ну нічого, зараз зв'яжемося. Так, дивлюся. Важливо, напевно, сказати про комендантську годину в Києві, про те, що вона буде довгою. Власне, з 15 березня, з 20-ї години до 7-ї години ранку, 17 березня. І попереджають про те, що пересуватися столицею в цей час, в час комендантської години, можна або лише зі спецперепусткою, або якщо люди прямують в укриття.
Це з важливого і з того, що треба повідомити людям. Якщо у вас є можливість, ви, можливо, не з Києва, зараз нас дивитесь, але можете комусь переказати, повідомити цю інформацію, то це треба зробити. Ще є, це вже правдива інформація, тому що це з офіційного телеграм-каналу, так розумію, Кличка. Він просить повернутися всіх чоловіків, які виїхали з Києва. Столиця серця України буде оборонятися, і Київ, який сьогодні є символом і форпостом європейської свободи і безпеки, ми не здамо. На коліна нас не поставлять. Сьогодні важливі зусилля кожного киянина, хтось із зброєю в руках, в теробороні, хтось допомагає зводити укріплення в місті, потрібно і готувати їжу нашим захисникам та соціально незахищеним киянам. Розвозити харчі, багато іншої роботи. Кожен, хто любить Київ і хоче, щоб він вистояв, повинен допомагати як може. Багато жінок та дітей виїхали в безпечні місця, це зрозуміло, і багато чоловіків, які відвозили свої сім'ї, повернулися в місто. Я звертаюся до тих, хто цього ще не зробив. Чоловіки, кияни, повертайтесь, треба захищати наше місто і своє майбутнє, а не сидіти десь і співчувати. Українці показали світу свою мужність і готовність битися за свою землю. Тільки разом вистоїмо, слава Україні! Тенденція погана в цьому плані. Як зазначає цей телеграм-канал «Київ Новості», що, очевидно, Кличко щось знає, заявити не готовий, очевидно, на щось очікує, що зрозуміло, позицію, якщо ворога враховувати. І це так само враховують і комендантську годину, про яку ти сказала, що вона триватиме довше, і це теж пов'язано з цим закликом. І кілька днів тому вже почали говорити про те, що Київ готується захищатися, оборонятися. І те, про що вчора теж говорили хлопці разом з Катериною під час програми «Фронт», що зараз така відносно спокійна фаза. І очевидно, що і ворог, і ми, відбувається накопичення якихось нових сил, нових зусиль. І коли це відбудеться, новий цей виток, активний виток в цій війні, звісно, ми не можемо сказати, бо ми не знаємо, але до цього готуються, очевидно, що з обох сторін. Я думаю, що просто мер думає про те, що вони почнуть, тобто вже почалось, вже 4 багатоповерхівки безпосередньо в Києві знищили. Я думаю, що вони на цю тактику виженої землі планують, за даними розвідки, влаштувати в Києві. Тобто, зрозуміло, що їхні методи війни нам, на жаль, відомі. І ці заклики до того, щоб люди сиділи в бомбосховищах, вони, я думаю, повністю обґрунтовані. Вони планують там деморалізувати, напевно, бомбувати, стріляти ракетами, а потім цю м'ясо все це кинути в останній рішучий бій. Ось, але я думаю, що не треба тут до паніки вдаватися, бо я знаю людей, які, не лише військових, а так, я маю на увазі армію. Там територіальна оборона дуже потужна, крім армії, звісно. Да? І там генерал, як його прізвище, боже мій, командуючий тероборони, і дуже крутий і розумний його заступник Сергій, Герой України, полковник, який дуже крута людина теж. Я думаю, що вони все знають, вони до всього готові, і мирне населення має поводитися як так, щоб просто запобігти масовим жертвам. Хоча бачимо те, що бачимо. Я не знаю, краще б не краще, це одно іншим не виключає. Протиповітряна оборона потрібна Києву зараз. Але я не знаю про західні країни, що казати, на що вони розраховують. Але маємо те, що маємо. Це правда, маємо те, що маємо. І я спираюся все ж таки на думку військових експертів, не московських, а там зарубіжних, різні є думки. Оскільки сон не йде, а коли сон не йде, сидиш, вивчаєш багато інформації, читаєш, то за оцінками експертів, можливо, для когось це буде як заспокоєння певне, щоб не сіяти паніку, що для взяття Києва потрібне угруповання не те, яке застосовано при вторгненні в Україну, а це має бути 400-тисячна або півмільйонна армія для того, щоб хоча б здолати Київ, захопити Київ, не кажучи вже про всю територію України.
ворог зараз призупинив просування, кажуть, що буде друга хвиля, але це краще видно тому самому Тарасу Чмуту, Дмитру Лихові, Роману Кулику, які вчора були у відновленій програмі фронту, Катерина Супрун. Досить жорсткі були в них дефініції, визначення і так далі, але, можливо, ось таке, скажімо, прямолінійне і сухе, і іноді жорстке, воно допомагає триматися купи більше і бути готовим до гіршого. Це значить, що уникнути, в принципі, і найгіршого перебігу подій. Якщо ви готові, чому я говорив про стан війни. Так от довбав. Я повторюся, тому що стан війни – це зовсім інше функціонування економіки. Це зовсім по-іншому будується інфраструктура. От зараз в останній момент хапати там військові підприємства і евакуювати, а уряд це вже робить, це не та історія. Треба було заздалегідь займатися евакуацією військових підприємств в тому числі. І ти сказав, Айдер, що там війну не всі, куди не прийшла війна. Війна прийшла на всю територію України, тому що ракетним обстрілом можна знищити будь-який об'єкт в Україні. Україна не має протиповітряної оборони як такої. Все, що відбувається на землі. Москалі, як показує практика, вони не вміють воювати на землі нормально. Тобто це небоєздатна армія. Беруть кількістю, тобто цим от гарматним м'ясом, кашап, м'ясники. А так вся Україна є під прицілом, і це просто треба знову повторювати і усвідомити, чому важливо дотримуватися, якщо є можливість, там протиповітряної, там не оборони, а сигналів протиповітряної оборони. Якщо є де ховатися, мені немає де ховатися. Ну, слухайте, і ще давайте обговоримо ще одну інформацію. Міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу сказав, що він оптимістично налаштований, що мав розмову там з російською стороною, що Путін, це зранку читав, напевно, ви теж, готовий зустрітися з Зеленським тощо. Ну, я не вірю в конструктивний якийсь там діалог. Я думаю, що все ж таки вони ще не залишили намірів підкорити Україну силою. Ще там, напевно, якісь він топає, хлопає на Путін і кричить на підлеглих, то штурмуйте, давайте, беріть і все. І, ну, я не знаю, напевно, ці дні будуть, ну, ми не знаємо нічого. Але те, що Туреччина щось робить, ну добре, там Ізраїль щось намагається робити. Я виключно з міркувань захисту цивільного населення. Може, хоча б щось на цьому напрямку можна буде зробити, але системно в якесь там посередництво я не вірю, бо Путін абсолютно людина маніакальна, і я думаю, що і турки йому насправді не вірять, просто їм теж треба свою роль якось виправдовувати. Вони ж не запровадили жодних санкцій до Росії. І, до речі, коли пан Ердоган казав про те, що якби після Криму західний світ там запровадив такі санкції, то нічого б не було. Я з ним погоджуюся, але західний світ хоча б якісь санкції запровадив, а Туреччина ні. І досі так, і вони позиціонують себе як країну, яка так не запроваджує санкції через те, що хоче бути посередником. Я думаю, тут, ну, певне, є тут лицемірство, але як є, так і є. Це їхня позиція, ми на це не впливаємо і можемо лише просто читати. І от ось постійно вони кажуть, що є якісь успіхи, але крім цього повідомлення, що Путін ніби погодився зустрітися безпосередньо тет-а-тет з Зеленським, я поки що сьогодні нічого не бачив. Якщо ви бачили, скажіть, будь ласка. Ось. Все правильно ти говориш, але так само треба розуміти, що Путін, я ж кажу, що в нього те, що очевидним є, що він не визнає, що він вчинив, ну, в принципі, фатальний крок для себе. Ну, тобто це питання часу, коли він буде там або на лаві підсудних, або вбитий. Але він не може визнати, що це його фатальна помилка, ця війна з Україною.
І Ну він пішов ва-банк. І він буде йти, його нічого, ну, в принципі, він не може визнати, що він дурак і що він садист. Він це не може визнати. Тобто задню він включати не буде. В його оточенні там хтось вже міміку намагається розшифрувати, а ось Путін, а ось його там Шойгу помінявся в обличчі. Той там насрать, що там хто помінявся. Вони, якщо придушать, буде добре. Не придушать, ну, сикуни. Але все одно ми матимемо справу знову-таки не лише з Путіним, а з колективним Путіним. Я не переконаний, що хтось краще за Путіна, там, той самий Шойгу або якісь його оточення. Такі самі звірі. Єдине, що можуть зупинитися і сказати, ой, ви знаєте, ми помилилися, але все одно треба бути, все одно треба попуску не давати, все одно вони там залижуть рани і знову полізуть. Це треба розуміти. Тобто, як каже Айдер Муждабаєв, ось автор в прямому ефірі, русский рейх должен бути що? Розрушений. Так, знищений. Тому що це відновляє, це зло, яке, ну як такі, воно відновлюється. Не дотиснули тоді, коли Радянський Союз розвалювався, не дотиснули. Треба було роззброїти в обмін на крачка Буша, так звані. І вони б віддали тоді все. А зараз ми маємо такий рецидив, який, я ще раз наголошую, що хоче цього Захід, не хоче цього Захід. Путін хоче перевести цю війну у формат світової. Це його завдання, бо він не може програвати Україні. Він не може, це для нього просто гірше за смерть. Да? Це приниження таке, що він краще там ракету пульне там кудись в Польщу, і вони пристрілюються. Я думаю, вже і плани такі точно є. Ну, буде як буде, знову ж таки, просто не треба західним політикам поводиться, як у фільмі Don't Look Up. Ну, все очевидно. І він хоче залучити Китай. Я думаю, що Китай відмовить йому. В принципі, тут питання ж, коли ти про еліти кажеш російські, питання ж не в тому, чи вони всі хочуть одного, так, знищити нас, панувати у світі, там бути багатими, і щоб за це нічого не було. Це вже так не буде. Ні, я розумію, я просто кажу про те, що мета та їхня зрозуміла. Питання лише в тому, хто з оточення Путіна не є самогубцем. Тобто, хто хоче жити далі. Бо Путін вже фактично людина, яка Рубікон свій перетнула. Але на відміну від Цезаря, там і Цезарь погано закінчив в Аюлі. Ось, а в нього взагалі шансів немає, бо союзників немає, нікого немає. І максимум, що він може зробити, це такий арабсько-терористичний стайл. Тобто знищувати якомога більше. Тут зараз ти ж бачив новину, що вони навіть ліси українські хочуть вирубати. Так, я бачив цю інформацію. Тобто лісів не вистачає, да? Ну добре. Я думаю, що багато кому з оточення Путіна ще доведеться рубати ліси, але не точно це буде в Україні. Ось тому я думаю, що насправді в елітах панує страх. І поведінка Собчак, там цих всіх основної кози барабанщиків типу Павловського, вона свідчить про те, що вони ж не одні такі, вони ж всі разом, вони всі на зв'язочку один з одним. Вони дійсно там, я думаю, що вони про Путіна між собою зараз говорять більш гірші і образливі речі, ніж ми з тобою, бо ми до нього так холодно ставимося, так, а вони, це ж людина, яка дійсно їм всі плани пошкодила через свою маніакальне бажання. Там є цікавий діалог, оця самка Собчак сидить, цей Шульман бесіду веде, і Шульман треба віддати, знову таки кажу, належне. Хоча ніякої емпатії немає, тому що це представник Московицької імперії теж. І Шульман каже: Ксенія, вам нравилось, як ви жили вот до всього этого? Да, конечно. Так вот забудьте об этом. Ну, гарний тролінг, хоча вона і сама така, це Шульман. Я розумію, кажу, без жодної емпатії, але так от забудьте об этом. А Ксенія, це от кровава бариня в неї так називається, і там телеграм-канал чи інстаграм, я не пам'ятаю. Ну, вони ж відключають це все там, слава Богу, самовипилюються, але така, знаєш, найбільше вразило, зараз буде ненормативна лексика, то вже буду попереджати, бо нам кажуть, що надто багато матюкайтеся, але все ж має бути доречно. Тобто от вона сидить, вона записує, от вже йде війна широка ця, от страшна,
є вседосяжною в мережі, подивися, як ви нищите Україну. Та, і перед тим, як щось сказати своїм вербальним отвором, вона сидить і вона вже намалювала свій їблет. Ну, вона ж страшна, ну, сама Ксенія Собчак, знаєш. А так намальовано, отут, от, типу, оці всі штуки, і думаєш, ну, йо-майо, ну, воно ж видно, ну, ти штучна лялька, знаєш, така матрьошка. Добре, що буряком ще не натирає свої ці щічки. Це майбутнє. Це майбутнє. Так, бурячком. Я пропоную подивитися, є відео від Суспільного Запоріжжя про те, як виїхали люди з Маріуполя і говорять, що 50/50 був успіх цього виїзду, тому що вони проїхали 12 російських блокпостів, це 38-е відео. Бомбежки регулярные, особенно вот участилось это все где-то недели 2 назад. Районами целыми уже сжигают, к сожалению, жилые комплексы и прочее. То есть мины находим везде попросту. Снаряды падают, ну, то есть они торчат с асфальта, это вполне уже нормально. Уже как-то и не прячешься особо от этих взрывов, понимаешь, что дальше, что ближе. К сожалению, уже начинаешь привыкать к этому делу. Вот. 2 недели нас как бы находились мы в Мариуполе без света, без воды, без газа, без связи, оторванные от мира. Это было ужасно. Выехать возможности не было. То есть это мы, зная то, что гумконвой уже 5-й день как собирался к нам приехать, и зная то, что его никак не пропускали, тем не менее были альтруисты, которые собирались вот так машинками и маленькими группами вытягивались. Но это собралась уже огромная группа, ну и таки проскочили. А на пути следствия сюда вражеских постов у нас было 12 штук. Отака от є такі реалії. Ми, власне, не займаємося тим, що ми прикрашаємо дійсність. Ми просто висвітлюємо все, як є, зберігаючи, дотримуючись, в принципі, порад урядових про те, що про публікацію різних матеріалів про руйнування, час цих публікацій і так далі. І зараз настав час 12:31, новини від Олі Василець. Отже, 15 березня, вівторок, триває 20-та доба повномасштабної війни в Україні. І розпочинаємо з важливої новини від кореспондента Суспільного, який повідомляє, що над Харковом видно російську авіацію і закликають перебувати усіх людей в укриттях в безпечних місцях. За рішенням військового командування від сьогодні, 15 березня, о 20-й годині в Києві та Київській області запроваджується комендантська година, заборона. Пересування містом без спецперепусток, виходити можна тільки, аби дійти до укриття. Рано вранці снаряди влучили у кілька житлових будинків у Києві, 2 багатоповерхівки у Святошинському районі, 1 в Подільському, а також 1 снаряд влучив у приватний будинок. Ударною хвилею пошкоджено вхід в одну зі станцій метро, і станом на 10 ранку є інформація про 2 загиблих, 30 людей евакуювали. У Харкові близько 10-ї ранку снаряд влучив у будинок. Триває евакуація людей. За минулу добу у Харкові зафіксували 65 обстрілів міста. 100 автобусів виїхали з Лохвиці Полтавської області до Сум, аби евакуювати людей. Автобуси також доставляють 100 тонн гуманітарного вантажа для Сумщини. Новини з Маріуполя. Там противник вкотре намагався повністю захопити місто. Українські воїни успішно відбили атаку. Загальні втрати ворога – близько 150 людей. Окупанти втратили техніку, після чого припинили наступ і відступили. Також захисники Маріуполя знищили російського генерал-майора. Це зробив, власне, полк Національної гвардії України «Азов».
У Рубіжному через обстріл Російської Федерації повністю зруйнований пологовий стаціонар, розбите акушерсько-гінекологічне відділення. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він зазначив, що останні пологи у цьому стаціонарі відбувалися 11 березня опівночі у підвальному приміщенні під час потужного обстрілу. У Миколаєві Сили оборони України захопили позиції ворожих артилеристів, які обстрілювали місто. На фото видно позиції з гарматами Д-30. І за минулу добу на Миколаївщині поранено 80 осіб, серед яких 2 дітей. Уночі атакували аеропорт Дніпра. Були 2 ракетні удари. Злітно-посадкова смуга зруйнована, пошкоджено термінал. За попередньою інформацією, обстріляли литовище з ракетних комплексів «Іскандер». Загиблих немає. І з початку вторгнення Росія випустила понад 900 ракет по Україні. Про це повідомляє високопосадовець Пентагону. Ну і наостанок про втрати ворога. У Генштабі ЗСУ повідомляють про орієнтовні втрати російських військ на 20-й день війни. Йдеться про понад 13,5 тисяч окупантів, яких вбили і знищили. І детальніше можна знайти цю інформацію на нашому телеграмі umn.ua, там більше новин. Заходьте, підписуйтесь, читайте, а на цьому в мене поки що все. Ми продовжуємо наш марафон, який завершиться, очевидно, лише з війною, як завершиться війна. Ну, тому що у нас немає іншого вибору. Тому дивіться наші ефіри, дивіться на розклад на канал, підписуйтеся. Там ви побачите вже створені трансляції, вони ввечері створюються на завтра, і тому, коли ви вмикаєте, то вони там будуть підтягуватися одна за одною. Лише хіба що поміж ними є година перерви, не завжди, тому що ми іноді запускаємо відео, яке у нас є в загашнику. От ми згадали, що ми їздили на Сібріз влітку на навчання, і от в цьому блоці трошки згодом ми покажемо вам репортаж авторства геніального Антона Дубовика. Він знімав, власне, там Катерина Супрун теж ходила полями, я теж. Дуже соромно за українських журналістів, які поводилися як просто божевільні свині на цих навчаннях. Тим не менше, у нас вийшов красивий сюжет. Для того, щоб ми вірили в наше військо, що воно тренувалося заздалегідь за натівськими стандартами. Що це означає? Це означає, що москалям пизда в Україні. Тому що, як би там не було, українське військо виявилося готовим. І за це ми можемо лише подякувати. Не ідеально готовим, але готовим. Тому що Тарас Чмут якраз висловлював такі застереження, що то бракує, того бракує. Менше з тим. Маємо, що маємо, обороняємося тим, чим є. Я хочу виправити свою помилку, просто не згадав, забув, просто вистрибнуло з голови. Генерал Сирський, це командувач Сил територіальної оборони України, генерал такий дуже потужний, і його заступник Сергій Савко, Герой України, якого особисто знаю, пишаюся людиною. Щоб ви розуміли, знаєте, хто такі наші військові. Просто от, давайте коротко словний портрет Сергія Савка. Давай. Сергій Савко. Молодий. Я зараз, знаєте, я навіть кину посилання на його, щоб всі бачили обличчя людини, просто яка вона є. Це просто, ну, зараз, швидко. Ну, ти розказуй і кидай. Ось, да, Сергій Савко, Герой України, людина, яка, ну, можна в Вікіпедії, Назара Токара, там, він керує ж до Вікіпедії, там, на українською, почитати, так. Хто це, що це за людина, так? Тобто, пересказувати біографію я не буду. Просто коротко, так, кидаю посилання. Людина, яка він навчався, Сергій, в американській академії в 16-17, здається, роках. І він її закінчив на відмінно, я не знаю, які там оцінки, але він є автором такого реферату чи там дипломної роботи про війну з Росією. І ця робота, вона написана в оригіналі англійською мовою. Сергій володіє англійською мовою на відмінно, знову ж таки. І ця робота, вона у відкритому доступі, її теж можна знайти. І американські військові, вони вивчають сучасну війну, в тому числі
по роботі Сергія Собка. Покажіть, будь ласка, нам цю людину, просто, якщо вже можна, щоб ось інтелектуал височенний і просто людина, яка мені подарувала книжку англійською мовою. Я, звісно, був приємно вражений, але я її читати не можу за своїм тамбовською освітою англійською, а він може. Генерал Маттіс, легендарний, це його кумир Сергія. Ось, і він читає в оригіналі книги американських військових генералів. Тобто ось така людина. Ну слухайте, бачите, хто нас захищає? Це людина з гумором, людина сильна, людина абсолютно досвідчена. І такі наші військові. Знаєш, але не лише про нього йдеться, просто я всі ці роки там більш-менш в гості приїжджали до мене військові, там переважно з 30-ї бригади, але інші, де, до речі, там Савко був комбриєм певний час. Ось, і я їздив до 30-ї бригади. Я просто, коли я бачив наших солдат, простих солдат, контрактників, так, ці люди, з якими в шахи можна грати. Тобто це не у порівнянні з орком, тобто вони питання такі ставлять. Знаєш, не кожен український журналіст може поставити такі запитання, як наш військовий. І не кожен наш колега може щось таке розказати, що буде так само цікаво, як мої розмови з цими нашими воїнами були. Я таки був вражений, причому різного походження, з різних областей, але люди всі не просто так там. І коли ти бачиш цих орків, да, їхні обличчя, їхні глазьонки, ось ці, які бігають, так, ось, що я можу сказати, армія порівнювати навіть не можна. Навіть обличчя цих генералів російських бачив, це ж просто... Та бачу, ми просто трупи не показуємо. Там цю свиню... они живые выглядят не лучше, чем трупы. Свиню зарізали, я б так сказав. І ти правильно кажеш, там українською буде оченятка, але в них саме глазьонки. Глазьонки, да. Розумієш? А вчора Катя Супрун, це у фронті, сказала, знаєш, таке слово, українська мова взагалі. Тобто, як, здається, війна страшна штука, і Катя каже, війнонька. Тобто це говорить про українську мову, що навіть війну можна назвати війнонька. Знаєш, таке поблажливе ставлення до, очевидно, щоб не втрачати рівновагу знову. Тому що без жартів нічого не вийде. Але й журитися слід саме тоді, коли для цього є підстави, як каже Тарас Білка, який тут допомагає людям психологічно триматися. Оплакувати будемо після війни. Насправді. Власне, тут в чат я не буду читати, абсолютно безглузді питання, чому ООН не викине Російську Федерацію з Радбезу. Подивіться, там Рахманін Сергій в інтерв'ю, здається, «Українській правді», розповів, що, в принципі, така організація, як ООН, її треба обнулити. Тобто, що можуть зробити, навіть не треба її розпускати, а може просто 100 країн зібратися і утворити нову організацію міжнародну, перезаснувати, де вже москалів не буде. От, і, власне, це один. Я думаю, що знаєш, зараз багато інституцій міжнародних чи там інших багато ще існують. Тобто вони виглядають як той там російський військовий на фото до війни. Тобто ніби він як живий, а насправді його вже немає. І ООН ніби жива, а насправді і немає. Це ж лише як майданчик для російської брехні і для того, щоб американці там чи наші вставали і казали, ви брешете все від початку до кінця. І коли вони використовують трибуну ООН для того, щоб розказувати тут про біологічну зброю генетичну проти російського народу, тут не можна коментувати, це ж просто перетворилося на якісь відділення психіатричної лікарні. Тобто ООН знищено за сенсом. Тобто це переформатування, воно обов'язково, і звісно, там жодної Росії не буде в Радбезі, там, чи як там це буде називатися. Ми ж бачимо зараз абсолютну безпорадність Ради Європи. Це стара інституція, вона після війни була створена. Навіть і про НАТО Рахманін сказав так, що це забюрократизована система колективної безпеки, яка поки що не демонструє колективної безпеки. Не хотілося б перевіряти на практиці, але це оцінка Сергія Рахманіна. Я думаю, що він має рацію. По-перше, він серйозна людина. По-друге, слухайте, НАТО ще, я кажу так,
цієї війни ще на всіх вистачить. І це стосується не лише фізичних осіб, а й стосується і країн. Путін не заспокоїться в будь-якому випадку. Це людина інша. Чекайте на ракети, чекайте на бомбування європейських країн. Ні, очевидно, що без міжнародної інтервенції на територію Московії і, в принципі, пацифікацію Московії нічого не відбудеться. Ну, тобто, Ні, українське військо може дійти до кордону, гіпотетично, там, перейшовши контрнаступ, дійшовши до кордону, але це не означатиме закінчення війни, на жаль, на превеликий жаль. Там, ця війна може закінчитися лише на Красній площі. Тут просто це вже до Бабченка, який Ні, на ну, Абрамсі... це до логіки. Бабченка, я там, ти, неважливо. Я віддаю Аркадію, кажу належне, що він казав, що він мріє проїхатися на Абрамсі по Червоній площі. На американському До речі, може ви будете долучати теж Аркадія, чому ні? Зараз усіх можна долучати. Хто вільний, хто може. Тобто, знаєш, я свої всі ці претензії до будь-кого обнулів, мені все байдуже. А тут справа не в претензіях, я нічого не хочу з'ясовувати онлайн. Треба говорити я про не буду війну. тих дискусій і ні. Моє рішення ні. Може хтось інший захоче в наш марафон його поставити. Я щось, чесно, не схиляюся. Менше з тим, я не хочу цю дискусію продовжувати. Просто сказав, що він мріяв проїхатися на Абрамсі. І з хороших новин ще з Маріуполя. Це відео, тобто не відео, фотка 40. Вчора наші воїни відправили наступного відомого бандватажка з ДНР, так званої, на зустріч з Моторолою Тагіві. Це Тарас Гордієнко, позивний Клуні, який воював проти України з 2014 року. Це другий з відомих бандватажків, ліквідованих українцями з початку війни. Першим був Дмитро Жуга, він же Воха, наступник Мотороли та командир Спарти, якого вбито в боях за Волноваху. Ну ось ще один жмур. Ну и рыло, да? Вот ну и рыло. Просто ти смотриш на, извините за російську, но тут українське не підходить. Деяких речей українська мова просто не влаштована. Це просто какой-то еблан. Вот другого слова у меня нет. Он и в мирной этой жизни, как бы, ну вот, я думаю, что никакой. Хочешь историю про Стрелкова расскажу? Вот российскую мову специально, чтобы вообще и русский, тебя же смотрят русские все равно. Короче, когда-то Стрелков же, когда вот он все свои бесчинства славянские там творил, потом он, естественно, прошу прощения, опять по-украински не могу сказать, съебнул вот оттуда. И тогда одна корреспондентка газеты, где я работал, сейчас это рупор пропаганды фактически Дерштурмера, тогда еще что-то можно было. Она поехала к его жене. Стрелкова, она такая журналистка, я просто упоминать не буду, которая, ну, может, в принципе, без мыла вот в любую щель и уговорить любого там на интервью и так далее. И как-то она проникла к ней в квартиру, к этой женщине, и то, что она рассказывала про своего мужа, вот этого героя русского мира, да, это нельзя печатать было, потому что там был сплошной мат. Она говорила, чтобы эта тварь вообще сдохла, чтобы я его никогда не видела. Пусть он навсегда вообще из своей жизни уйдет, она всю жизнь переломала, ушлепок идет и сумасшедший. А еще есть вот вся иллюстрация всех этих людей, просто навеяла вот этим еблом. Значит, есть такое короткое стихотворение, есть такой поэт, Всеволод Емелин, он абсолютно русский, вот, но при этом не кацап, что самое удивительное, это, наверное, один такой, я больше таких не видел. Он эту войну, которую Россия ведет против Украины, обрисовал двустишием таким, который просто вот характеризует участников всех. Да. Двустишие очень простое. «Прощай, жена фригидная, нас ждет война гибридная». Вот так. Да. Вот весь мусор. Да. Ну, слова добирати і бути зваженим надзвичайно важко, тому у нас матюки вони будуть десь виникати. На початку ми більше матюкалися, зараз намагаюся вже менше якось. Очевидно, повертаємося до якогось такого більш зваженого стану, хоча хто його знає, що буде. І взагалі будемо нагадувати, що треба тримати стрій, робити корисну роботу, допомагати іншим, хто поруч з вами. Тому що ваша ефективність, вона забезпечує перемогу. Давайте без цього «ура»,
побігли, схопили типу, автомат або щось інше, давайте гатить. Це мають робити ті, хто це вміє робити. А без вас, без забезпечення, в тому числі тилів, без мирної праці, без простого ведення бізнесу і сплати податків перемоги не буде. Тобто кожен має робити те, що може робити найефективніше на своєму місці. І не забувайте, що гуртуватися – це нам сам Бог велів. Не з'ясовувати взаємини, влаштовувати срачі. Про це було в попередній частині ефіру. Я не буду повертатися до цієї теми. Це Грішин там з Якимович говорили про це. Дякую Айдеру за участь в марафоні. До нових зустрічей, тому що зараз ми будемо дивитися відео літа минулого року нашого авторства, точніше Антон Добових знімав і монтував про навчання Сібріз. Воно лежить у нас на YouTube-каналі, але ми вам нагадаємо про підготовку нашого війська. І там зброя, в принципі, туди приїжджала експериментальна зброя. Це міжнародні, хочу нагадати, навчання, які відбувалися за стандартами НАТО. І там гідно брали участь в ньому і українські військові, так само військові з Молдови, з Грузії, з інших країн, американці, британці і так далі, і тому подібне. Так що приємного вам перегляду з впевненістю у наші Збройні Сили. Згідно легенди, ця вогнева група, яку ви спостерігали в кількості 2 бойових машин, рухалася на рейді в тилу противника. Під час висування було виявлено противника, під чого було здійснено розгортання цієї вогневої групи, вихід на вогневий рубіж з зайняттям вогневих позицій, і також під час ведення вогню екіпажі відпрацьовували стрільбу по мішеням, які спостерігали на полі, і використовували маневр. Один виїжджає, стріляє, так вогнева група. Один виїхав, відстрілявся, другий катився і теж відстрілявся. І так зміна. Що це дає? Це дає більшу кучність і швидкострільність стрільби. Перезарядка танка 7 секунд, доки один стрілив, другий вже наїхав і вів вогонь. Далі той вже готовий до стрільби, наїхав на вогневу точку, відстрілявся, з'їхав. Другий вже готовий, наїхав і вистрілив.
Було відпрацювання звичайної вправи стрільби, дії підрозділів в обороні за допомогою легко броньованих машин LAV-25. Відпрацьовували справи стрільби з 25-мм гармати Bushmaster. Він позначав ціль, і після цього 25-мм гармата Bushmaster вражала ціль та подавляла та робила вогонь на придушення. So then once the suppression has started from the Bushmaster, Після того, як противник був придушений вогнем гармати 25-мм, було здійснено пуск ракет, керованих протитанкових ракет ТОУ, було здійснено захоплення цілі та враження відповідно цієї цілі, після чого підрозділи тактичним маневром відступили назад. Окрім цього, був здійснений обмін досвідом, були знайдені відмінності в деяких процедурах та підходах щодо застосування сил військ. Быстро только занят. Не пойдут на нас. Знаєте, що це зараз відбувається? Це американські, українські, грузинські та молдовські військові відпрацьовують наступальну операцію. До речі, в Херсонській області. До речі, недалеко від кордону з Кримом. Ми діємо в глибокому тилу противника, рейдових діях. При виходу на вихідний рубіж наш головний дозор зустрів противника і вступив в бій. Під час бою головні сили підійшли, розвернулися ми в бойовий порядок, і наше завдання було знищити блокпост, склади ПММ, а також склади з боєприпасами противника, оточити його, знищити, а також знятися в своє місце постійної дислокації. Спочатку йшли автомобілі на бронетехніці, тоді за сценарієм ми розвернулися в бойовий порядок і згідно бойового ставу, так, піхота спереді, транспортні засоби, скажімо так, наша бойова автомобільна техніка позаду і вели бій з противником.
Морська піхота разом з нашими союзниками відпрацьовували рейдові дії. Ми відпрацьовували їх в спільному баченні. Тобі ж панове американці нам показували, як вони це відпрацьовують, ми показували, як ми дійшли до спільного консенсусу. І в нас вийшло в спільні дії, навіть між мовним бар'єром. Різниця практично ніякої немає, тільки різниця в тому, що вони більш дають на планування тактики, а в нас більш рішучі дії. Спеціально відпрацьовували іменно цю тему, тому що вона би була більш практична в зоні операції Об'єднаних сил. І тому нам би було дуже цікаво, коли американці показали, як вони це бачать. Тобі ж ведення рейдових дій або захоплення окремих об'єктів. Саме складніше було це здійснити цей прорив, в чому і полягала суть даної операції. А на рахунок поверхні землі, яку ми бачимо тут, це була гарна можливість потренуватися і побачити. Ландшафт наш дуже добрий, і це знову ж таки ще одна здатність перевірити себе, протестувати і навчитись. І що полегшує дане завдання, це те, що ми повинні дійти згоди, яку ми тактику будемо використовувати, яким методом і способом ми будемо обходити чи здійснювати прорив, продвигатися і здійснювати ці рейдові дії. Полігон підбирався, це не малось на увазі якийсь там ландшафт, який нагадує Донбас або Крим. Перш за все тому, що цей полігон влаштовує всі сторони для відпрацювання поставлених завдань. Тут можна виконати весь спектр завдань, який стоїть зараз під багатонаціональною батальйонно-тактичною групою. І цей полігон є полігоном підготовки, основним полігоном підготовки морських піхотинців військово-морських сил Збройних сил України.
All the presentations that we saw today, whether they are overland. Це, що було відпрацьовано, це рейдові дії, тактичне маневрування, це і показова стрільба, і це наступальні дії, а також десантування за допомогою спуска канат. Всі вони були відпрацьовані добре, і я думаю, що покращили вишкіл підрозділів як з українських морських піхотинців Сполучених Штатів Америки, а також підрозділів Молдови та Грузії. Я думаю, що самий складний елемент був це погодні умови, тому що завдання виконувалось в дуже складних умовах, велика спека, пісок. Це завжди для будь-якого військовослужбовця це складно, але всі підрозділи діяли злажено, пліч-опліч виконували завдання за єдиним замислом і планом. Тому я думаю, що наш багатонаціональний компонент це ніяк не зупинить, і вони будуть надалі справно виконувати поставлені завдання.